Якщо хочете слухати інформацію, я вам розкажу то, що я знаю, і то будете знати ви. Другого ніхто нічого не придумає. Шановні друзі, там ви можете постояти 2 хвилини, ніхто вас нічого не накаже. Ви порушуєте режим, ви знаєте який. Це дорога державного значення. Ви це знаєте. Я в дебати ні з ким не вступаю, я просто хочу пояснити. Вас турбує одне єдине. Дорога Яблуня-Деля. З 1 січня всі дороги місцевого значення перейшли у відання облдержадміністрації. Що це говорить? Що дорожній збір, який платять водії, акциз за паливо, він йде в обласний бюджет. І 50% уходить на ремонт місцевих доріг. З державного бюджету на дорогу Яблуня-Делятин ні копійки не виділено. Це є чому? Тому що державний бюджет фінансує тільки державні дороги. Тобто всі, що ви перекриваєте, це дорога державного значення. Тепер питання в кінці. Послухайте мене, майте терпіння, ви ж люди, ви ж такі самі люди, як і я. Ні, у нас вже немає терпіння. Я 40 років на дорозі терплю. Друзі. Ми терпимо, не буде. Якщо хочете слухати, будь ласка, вислухайте. Я просто інформативно, я ні до чого вас не заставляю. Значить, на ремонт, я доходжу до головного, на ремонт дороги Яблунів-Делятин виділено обласним дорожнім фондом 40 мільйонів. Вони виділені 23 травня, підписаний розпорядження голови ОДА. Значить, в план робіт цю дорогу буде ремонтувати фірма ББС. Вона виграла в минулому році тендер. Ремонт дороги коштує біля 300 мільйонів, повністю там 33 кілометри. В минулому році зроблено 1,1 кілометра, частково зроблено, не повністю, тому що верхнього шару там немає. І зараз фірма ББС працює по своїх об'єктах по плану. В плані в них вона переходить на цю дорогу вашу і після 20 числа. До 20 числа. До 20 червня. Після 20 червня. До 20 червня іде процес заготовки матеріалів, дорожно-будівельних матеріалів. Плюс до цього, ви знаєте, хто водій. У Ділятині є міст. Але зараз в даному моменті він аварійний. Протягом 10-15 днів зараз цей міст буде усилятися, підпиратися для того, щоб могли великовагово машини, отакі як узліва стоять, проїхати за асфальтобетоном у вашу сторону. Тепер з другої сторони в Ланчині теж є аварійний міст, який вантажопідйомний всього до 25 тонн. Це так само машини з асфальту не можуть піти. Тому і за цей період, значить, я не є підрядник, слухайте мене, я тільки розпорядник, являюся тих коштів, не я особисто, служба доріг, а кошти обласного бюджету. Гроші на це будуть після 20 числа, 20 мільйонів в цьому, а 20 мільйонів в липні має бути. Я вам довів ту інформацію, що я знаю. То подобається вам, чи не подобається, це діло, це право. Значить, що я пропоную? Перше, ви тут маєте ініціативну групу, напевно не одну, вона в великій кількості. Круглий стіл зібратися і вирішити це питання, повірити, протокольно записати, і ці питання взяти на певну відповідальність. Від кого це залежить? Я вам довів, я не вповноважений, навіть протокол щось зараз підписувати. Ми проінформували голову району листом, я копію листа цього віддаю, це не є секрет. Ви все сказали, ви не сказали, з котрого боку будуть зачинати ремонтувати дорогу. Я перепрошую, я не сказав. Одне є питання. Так, прошу, з котрої сторони? 40 мільйонів розділені пропорційно. Це на скільки кілометрів? 20 мільйонів йде. Дорога коштує біля 300 мільйонів. Що це таке 300 мільйонів? Це повністю ремонт мостів, труб, кувети з верхнім шаром.
40 мільйонів, це починається робота. Це порядка до 12 кілометрів буде відремонтовано. Ви не дали відповідь на моє питання, з якої сторони? З двох сторін одночасно. Як це з двох сторін? Це зробиться 6 кілометрів до Березова, не дійде навіть. 20 мільйонів йде з сторони Березова. 6 кілометрів до Березова навіть не дійде. 20 мільйонів йде з однієї сторони, 20 з другої. Якщо буде поповнення до бюджету дорожнього, відповідно кошти будуть додавати. Хочу сказати пару слів. Знані громади, каже пару слів. Перше, а. Вибирали наші громади. Це не знайвало дети. Друге, шановному пану відповім так. Наш на Майдан скликала Конституція України, стаття 5. Робота, вчора, незмінна для людини простої України.